Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Наразі ми говоримо про таке. Ситуація з ринком праці в Україні. Сьогодні в наших гостях Артур Міхно, керівник і співзасновник сайту пошуку роботи в Україні Work.ua. Пане Артур, вас вітаємо. Ну доброго що дня. Ж, все ж ми бачимо доброго за вашою телеглядачі. За вашою аналітикою бачимо, що приріст 20% на ринку праці. Це не може не радувати. Які чинники на це вплинули? Ви знаєте, якщо казати про приріст і про позитивні новини, то я б навіть сказав про більшу цифру, тому що ну, в залежності з яким моментом порівнювати, давайте трішки історії, якщо дати, да, то з моменту початку війни в лютому відбулося взагалі фантастичне падіння ринку. Да? І якщо на той час до початку війни було понад 90 тисяч вакансій, то в березні стало 6 тисяч актуальних вакансій. Тобто в 15 разів впав ринок. Такого не було за всю історію. І тепер до позитивних новин. З середини березня починає зростання, і це зростання приблизно 10% було на місяць. От, і таким чином за ось вже 5 місяців, да, з березня пройшло, ми повернули 50% ринку. Тобто зараз на сайті Work.ua вже понад 50 тисяч актуальних вакансій, які постійно оновлюються. І можна сказати, що ну, фактично половина від того, що було до війни, вже повернута. І найголовніше, напевно, це те, що ми бачимо постійно зростаючий тренд, і він продовжується, навіть незважаючи на літній період, в який, як правило, було затухання. В цьому році його не відбувалося, і зараз в вересні продовжується зростання ринку. Все ж ми спостерігаємо більшу стабілізацію на заході України. Угу. Через те, що там немає, да, лінії фронту. Ну, напевно, ситуація більш стабільна, плюс туди поїхало багато людей, багато поїхало з якимись своїми невеличкими бізнесами, але б я, напевно, сказав навіть не про стабілізацію, швидше там майже не відбувалося падіння. Якщо ми дивимося на такі міста, як Львів, наприклад, да, то кількість вакансій, вона, ну, якби, звичайно, на момент, коли зупинилася економіка в цілому, вона зменшилася, але вже приблизно в травні їх було приблизно стільки, скільки було і до війни. От. На жаль, найбільше постраждали такі міста, звичайно, як Харків, от, де Чернігів, там були найбільші падіння. Київ значно втратив, але от якщо казати про оновлення, то Київ, так, дійсно, дуже впевнено зростає. Ну і оскільки ми в Дніпрі, і офіс в Дніпрі знаходиться, і ми з вами в Дніпрі, от, то хотілося б сказати і про наше рідне місто. З ним доволі стабільна ситуація, теж воно, незважаючи на те, що ну, прифронтове місто, але воно економічно досить впевнено себе почувало. І зараз по співвідношенню, кількісному співвідношенню вакансій, воно займає таке саме місце, як і до війни. Тобто приблизно 7% від загальноукраїнського. Скажіть, будь ласка, в яких категоріях, сферах, професіях все ж найбільший приріст вакансій на сайті? Напевно, я б не сказав, що якісь категорії принципово впали чи принципово швидше зростають. Якщо ці тренди і є, то це, напевно, там в рамках 10%. Тобто, ну, щоб це не виглядало якоюсь такою суперновиною. Да? Ясно, що багато людей від'їхало за кордон, і це просто робить сплески в різних галузях. Те, що ми спостерігали, ну, зменшився попит в галузях туристичного бізнесу, якогось там сервісу і тому подібне. Зростають робітничі спеціальності різні. Не тільки зараз всі кажуть про там зростання будівельників і очікується ринок, збільшення ринку, пов'язаного з будівництвом. От, але всі робітничі спеціальності зростають в цілому і зростають там рівні заробітних плат. Водій, одна з, якщо казати про професії, то водій одна з найбільших професій, на яку підвищився попит. Зрозуміло. А скажіть, от,
Чи спадає, власне, конкуренція, яку ми мали в березні, угу, що на одну вакансію десятки охочих? Як зараз? Конкуренція потрошки спадає, але вона вища, ніж будь-коли була за останні 10 років. Я час від часу розповідаю і пишу на себе, у себе у Фейсбуці про те, як ведуть свої тренди. Тому, якщо казати про березень, так, ми бачили, що на одну вакансію протягом тижня могло бути більше 50 відгуків. І такої, ну, такого рівня не було за всю історію сайту. Зараз потрошки спадає, але, ну, не можна сказати, що принципово, так чи інакше, все одно найвищий рівень відгукуваності, да, або потреби зі сторони шукачів, і, як правило, це більше 30 резюме на одну вакансію. Але, знову ж таки, це не означає, що це конкурс 30 людей, тому що кожна людина, вона, коли шукає роботу, вона відправляє на 5-10, інколи більшу кількість вакансій. Тому, якщо казати про конкурс, то він так само буде там 5, може 7 людей на одне місце. І, напевно, тут важливо зазначити. Просто ринок зараз потребує більш активної взаємодії з роботодавцем, більше відправляти резюме, більше відслідковувати вакансії, але багато нових вакансій з'являється, вони швидше закриваються, але вони є, і людина, яка хоче знайти роботу, може її знайти, особливо в великих містах. Скажіть, будь ласка, чи маєте цифру от приблизно, яка середня зарплатня пропонується на сайті пошуку роботи? Так, звичайно. Я, напевно, зараз озвучу цифру, але додам, що на сайті Work.ua, от якщо з першої сторінки вниз прокрутить, там прямо є блок «Середня заробітна плата», на нього можна перейти і подивитися докладно за посадами. Тому що середня в цілому і ще до того ж в Україні, ну це цікаво, але це як в цьому жарті, да, середня температура по лікарні. От, тому варто дивитися, можна ввести свою спеціальність в конкретному місці і подивитися те, що відбувається. Ну, а якщо все ж таки казати про деякі середні цифри, то наразі це зараз 15 тисяч гривень. Це те, що, ну, збірна селянка з різного. Я тут ще трішки, опять, знову ж таки, там, порекламую ідею поглиблюватись в будь-якому вивченні, тому що, якщо казати навіть про середню зарплату, є таке розуміння, як квартілі. Тобто, коли, ну, якби молодий фахівець, да, він може отримувати, скажімо, там 10 тисяч, а сіньор може отримувати там 35-40. І середня при цьому буде, наприклад, 20. Але якщо ви гарний фахівець, то ви можете бачити, що, скажімо, там 15% вакансій на 35-40 тисяч за вашою спеціальністю. Або якщо ви тільки там початківець і студент, то ви розумієте, що, ну, можливо, і на 15 ще рано, ну, по якимось спеціальностям очікувати. Тому заходьте на сайт, чи туди, треба сказати, да? Заходьте на сайт і уважно просто продивляйтеся дані по своїм вакансіям. Також можу додати, що ці дані, вони оновлюються постійно і на базі вакансій, і на базі резюме. От, але час від часу ми проводимо ще додаткові дослідження, де робимо опитування. І ось було дослідження в минулому місяці, в серпні, більше ніж 20 тисяч респондентів прийняло участь, і ми питали про реальну зарплату, яку вони зараз отримують. І так само питали про ті зарплати, які платять зараз в компаніях. Ця інформація є, у нас на сайті можна почитати в новинах, можна підписатися на дайджест. Знову ж таки, час від часу ми про це говоримо, тому задоволення. Можливо, якщо буде новина на сайті, я дам посилання, щоб люди могли більш детально вивчити це. Звісно, ми самі заберемо з вашого сайту посилання. Це все у вільному доступі. І всі аналітики, економісти і спеціалісти ними користуються цими цифрами. Дякуємо вам за це. Скажіть, будь ласка, а щодо сфер, де помітили все ж збільшення зарплатні? От ви сказали, наприклад, що от у водіїв, да, от після 24 лютого ми маємо приріст. Які ще спеціальності, напрями, можливо, чи сфери, ну, зрозуміло, що IT, а де ще? Ну, да, IT сильно виросло, тому що воно, ну, не напряму, але сильно прив'язано до зміни, до курсової різниці, і тому, звичайно, багато компаній
змінювали зарплату, так скажемо, індексуючи, да, рівень заробітної плати, тому що знаходяться в конкуренції з іншими компаніями, і багато є тих, хто працює за кордоном, тому, звичайно, в айтішників сильно виросло, і вони знову попереду. Про водіїв я вже сказав. Ну, я можу сказати, що, знову ж таки, є така найбільш востребована завжди професія як менеджери з продажів. Да? І тут в залежності від того, де працюють менеджери, в якій галузі, є місця, де так само, ну, відбувалося в тому числі зростання. Ну, якщо ми кажемо, наприклад, про зараз про відновлення будівельного ринку, да, то, звичайно, ті, хто працюють в галузі, де збільшуються продажі, вони можуть отримувати і більше грошей. Пане Артур, також сьогодні хотілося від вас почути все ж прогноз спеціальностей, напрямків найближчі 5 років. Якщо, наприклад, от зараз учень 11 класу не знає, куди поступати, він хоче врахувати тенденції так, сучасності. Ваш прогноз? Ну, дивіться, я думаю, що в Україні буде відбуватися приблизно те саме, що відбувається і в цілому в світі. От, і перш за все, це, ну, все, що пов'язано, ми вже щойно поговорили про IT-спеціальності, звичайно, на технологіях будуються будь-які бізнеси. Ну, взагалі, всі сфери, вони так чи інакше починають все більше і більше і більше бути пов'язані з технологіями. Тому попит на фахівців, і це не обов'язково програмісти, але фахівців технічних спеціальностей, він буде підвищуватися, і, звичайно, будуть там підвищуватися і заробітні плати. І друге, це, ну, можливо, це дивно прозвучить, хоча ми бачимо це і так само бачимо по всьому світі, це збільшення попиту і зарплат на робітничі спеціальності. Ну, це особливо для України, напевно, у нас ніколи люди, які працюють руками, не заробляли багато, але ми бачимо зараз з відкритим кордоном, з тим, що відбулася міграція в європейські країни, да, попит зростає, відтворюється, зараз буде будівельна галузь, почнуться виробництва, обов'язково щойно почнуться інвестиції в Україну, все, що пов'язано з відтворенням, буде мати надпопит. Тому, ну, якби, тут кажуть, до чого лежить душа? Якщо лежить до того, щоб там сидіти за комп'ютером, щось вирішувати одно, робити своїми руками теж буде можливо заробляти, абсолютно впевнений. Ми точно розуміємо, що Україна буде квітнути, розбудовуватися, у нас величезне майбутнє. І ще наостанок підготувала для вас питання, воно не таке маленьке, як інші, однак я вважаю важливе, як українська мова, знання державної мови допоможе людині знайти на сьогодні роботу в Україні? Ну, дивіться, я думаю, що тут питання, напевно, не стільки до знання, яке вже є по факту, да, скільки до взагалі усвідомлення і прагнення вивчити рідну мову і далі, ну, чому, і далі це просто питання там кроків. Да. Я не думаю, що це буде вирішальним при наданні роботи, але я впевнений, що в подальшому це точно буде вирішальним для бізнесів, які приймуть рішення, ну, як повністю переключитися. Да. І я думаю, що це можна, ну, просто пояснити прагматично. Можна поговорити про доволі, ну, скажімо, візіонерські речі, да, такі як, наприклад, там, захист держави. І якщо казати про те, що зараз війна, і ми боронимо країну от фізично від ворога, і хлопці, і навіть дівчата ті є на фронті, да, то є ще другий культурний фронт, і, так скажемо, фронтир, який ми можемо відбудувати на наступні періоди, коли виграємо війну фізично. І для того, щоб ми змогли зберегти і свою державу, і свою культуру, ми маємо мати власну мову і користуватися нею. Інакше ми завжди будемо знаходитися під впливом наративів ворога.
І зрозуміло, що якщо зараз, наприклад, вони ослабнуть, да, і здадуться, то через рік почнуть відтворювати знову вплив. І мова – це те, що ну, от вона дуже сильно, як би кажуть, розділяє на своїх і чужих. От, да, будує цей бар'єр, і далі через свою мову ми можемо будувати свою інформаційну політику, свої наративи, і просто банально ворогу буде набагато важче на нас впливати. От, якщо казати про це візіонерська частина, да, якщо казати про прагматичну частину для компаній, то зрозуміло, що для будь-якої української компанії зараз перехід на українську мову, я впевнений, найближчі там рік-два, він буде питанням, ну, якщо не виживання, то точно конкурентної боротьби і виграшу. Чому? Бо частина суспільства вже ні при яких умовах російську не буде сприймати. І будь-яка компанія, яка в своїх сервісах, в своїй продукції, навіть, можливо, в середині використовує мову ворога, при тому, що ну, мова не винна, але так вийшло, да, що ті люди, які нею користуються, вони зараз є ворогами. От. Якщо вона не використовує всередині, то частина працівників ну, це просто не буде приймати. І два варіанти. Або будуть конфлікти, або хтось буде звільнюватися, але так чи інакше такій компанії буде набагато важче працювати на ринку, набагато важче просто розвиватися. І тому ну, зрозумілим рішенням це один раз якби, прийняти цей перехідний момент, пройти його. Звичайно, це не має відбуватися в форматі ну, сьогодні на завтра. Людям, особливо тим, хто на сході, от, таким містом як Дніпро, де ми виросли, користувалися російською ну, більшу, можливо, частину свого життя, звичайно, їм треба дати можливість переходного моменту. Ну, скажімо, поставити задачу там, протягом півроку. Компанія переходить на українську. І далі включити якісь ще допоміжні речі, там, не знаю, створити групу вивчення, розмови, зробити там чатик, в якому ми спілкуємося, да, приймати те, що хтось може говорити не ідеально, але допомагати йому. Це все те, що ну, відбувається легко. І я скажу, що знову ж таки на роботі це людині трішки легше. Тому що вона розуміє, що ну, якби окей, якщо це потрібно для бізнесу, то я маю це зробити. І маючи це на роботі, і в особистому житті поступово цей перехід відбудеться. Тому я думаю, що ми як сайт з працевлаштування теж ну, спробуємо допомогти. В найближчий час у нас є плани створити, скажімо так, чек-ліст для компанії, да, що вона має зробити для того, щоб цей процес в неї відбувся краще. Ну і, звичайно, допомагати тим, хто це втілює, розповідати про вдалі якісь етапи переходу. Ну і я впевнений, що всі разом ми обов'язково досягнемо успіху. Я так розумію, що зараз все більше і більше роботодавців викладають свої все ж вакансії з відміткою знання української мови. Угу. Це набагато зараз ну, звичайно, якщо да? бізнес розуміє, що йому потрібно обслуговувати людей українською, угу. да, то без знання він просто втратить як бізнес. Це навіть, знову ж таки, не тому, що хтось більш візіонерський, чи це просто прагматична позиція. Да, звичайно, от, але я впевнений, що ми маємо так само проявляти і лояльне ставлення до, ну, можливо, незнання на даний момент, але намагання людині перейти. От цей період транзишену, да, він має відбутися. Але, звичайно, зараз вже, ну, якщо ми кажемо там про Київ, кажемо про Львів, та, напевно, і на Дніпро, про Дніпро якісь ключові компанії, то вони будуть шукати більше кваліфікованих з точки зору, в тому числі, мови людей. Велосипед вже поїхав, так би мовити. Та я думаю, що навіть да. ракета полетіла. Да. Ну, у нас, на жаль, закінчується ефірний час. Так. Наостанок є кілька слів від вас такої мотиваційної промови, що все буде. Ну, перш за все, я, звичайно, бажаю всім нам перемоги. От, я впевнений, що фактично ми перемогли вже в перший місяць війни, перемогли емоційно, перемогли візіонерські, перемогли внутрішні. От, і сміливість, яка є взагалі в душі кожного українця, вона зараз проявляється, і я впевнений, що ми всі обов'язково побачимо результати нашої перемоги в майбутньому. От, і впевнений, що кожен з нас може точно багато для цього зробити.
Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Дякую, що до нас сьогодні завітали. Я нагадую, що в наших гостях був Артур Міхно, керівник та співзасновник сайту пошуку роботи Work.ua. Говорили про ситуацію на ринку праці, про те, наскільки українська мова може все ж як чинник вплинути на те, що ви швидше знайдете хорошу роботу. А зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».